Тему – міжнародне територіальне співробітництво, органів місцевого самоврядування, стан та перспективи розвитку – обговорювали під час круглого столу, що прийшов на Черкащині в селі Мошне. Організував це обговорення Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Захід відбувся за сприяння та підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку USAID – підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування – ГОВЕРЛА. Участь у круглому столі взяли народні депутати України, представники декількох комітетів Верховної Ради, керівництво Черкащини та голови територіальних громад нашої області, представники вітчизняних і міжнародних організацій, експерти. Наш акцент наступний. Ми маємо бути свідомі того, що і в цьому році, і в наступному, і в роках після повномасштабної війни грошей всередині держави більше ставати не буде. Субвенцій більше ставати не буде. Нам треба розуміти, що єдиним, основним джерелом наповнення, в тому числі місцевих бюджетів, стануть програми міжнародної підтримки. І це в тому числі майданчик по підготовці до роботи з європейськими фондами. Тому що навіть всі програми, що зараз доступні, це мізер, це крапля в океані в порівнянні з європейськими фондами, політики згуртованості, які відкриються для нас після того, як ми станемо членом Європейського Союзу. Хочеться вірити, що це станеться не дуже в далекій перспективі. Під час панельної дискусії обговорили сучасний стан та нові можливості для органів місцевого самоврядування щодо співробітництва з європейськими громадами в контексті прийнятого парламентом 24 квітня 2024 року Закону України про міжнародне територіальне співробітництво України та проєкту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо стимулювання участі державних органів та органів місцевого самоврядування в реалізації програм та проєктів міжнародної технічної допомоги та транскордонного співробітництва, в тому числі за допомогою залучення коштів європейських фондів через програму Interreg Europe. Що змінилось з 1 січня 2024 року? Чому нам довелося міняти законодавство? Чому був парламентом ухвалений законопроект 9450 про міжнародне співробітництво, який зараз дійсно лежить на підписі президента? З 1 січня 2024 року всі без винятку території України, маю на увазі територіальні громади, райони, регіони, отримали змогу разом зі своїми європейськими партнерами змагатися в межах європейських програм, зокрема такої програми, як Interreg Europe, і претендувати безпосередньо на європейські кошти. Тобто те, що раніше було винятково транскордонним співробітництвом, і це могли використати безпосередньо громади тільки правобережної України, що мають пряму межу з країнами-членами Європейського Союзу, зараз ця опція відкрита для всіх. Зі зрозумілих причин, наприклад, на Черкащині і Львівщині трошки різна ситуація. Знову ж таки, нема прямого кордону, не було цього досвіду. Але це не означає, що цією практикою не варто займатися. І тут є кілька важливих речей. Законодавство змінили на цьому слайді, який безпосередньо перед вами, прямий алгоритм дій, що може зробити кожна громада, як це буде діяти відповідно до нового законодавства, яке синхронізовано з законодавством Європейського Союзу. В міжнародному територіальному співробітництві через програму Interreg Europe можна розраховувати на допомогу, що стосується питань відновлення екології, безкоштовного навчання, роботи з міжнародними фондами. Наголошували, що буде відчутний дефіцит кадрів, готових працювати у сфері міжнародного співробітництва. Тож громадам вже зараз треба думати про залучення фахових людей. Під час круглого столу голови деяких громад Черкащини поділилися інструментами і своїм досвідом щодо залучення коштів від міжнародних донорів. Позитивним є те, що відбувається діалог представників законодавчої влади із органами місцевого самоврядування. Були поради від досвідчених організацій, як українським громадам налагоджувати і розвивати міжнародну співпрацю.